Волонтерка Соломія Федюк показує зал, у якому зберігаються медпрепарати. Жінка каже, тут ліки сортують, складають в коробки і відправляють у військові госпіталі. Є люди, які приносять медикаменти до нас через те, що всі бачать, ми звертаємося і в соціальних мережах. Люди, які закупляють за свої кошти, приносять. І більшість, практично відсотків 95 – це все і гуманітарна допомога, яка до нас приходить з різних країн. Тобто за час роботи нашого складу ми вже отримали гумдопомогу і від Італії, від Польщі, від Чехії, від Норвегії, від Нідерландів. Частина навіть приїхала до нас з Америки. Координаторка цього медичного складу Тетяна Сендецька показує коробки, які отримали від волонтерів з різних міст України. Також ми долучаємо наших американську діаспору, так, яка проводить різні ярмарки, збирає кошти, вони ці кошти передають нам в Україну, і ми вже закупляємо підсумки. Ці підсумки були пошиті у Тернополі, і таким чином ми можемо максимально швидко отримувати те, що нам потрібно для аптечок. Також у нас є ящик необхідних комплектуючих, які до нас приїхали з Польщі. Тетяна розповідає, разом з іншими волонтерами продовжують збирати гроші, щоб сформувати більше аптечок для військових. З основних комплектуючих – турникет, оклюзійна пов'язка, бандаж, також тут є гемостатичні елементи, ось, і перев'язувальні матеріали, також є маркери, тобто все, що потрібно для індивідуальної аптечки бійцю. Крім медикаментів, у міста, де тривають обстріли, волонтери передадуть автомобіль швидкої допомоги. Лікар-анестезіолог Денис Кошарський каже, його використовуватимуть для евакуації поранених. Автівку закупили благодійники з-за кордону. Її закупили, передали нам, завезли в Україну. Ми її трошки підремонтували зі своєї сторони те, що там в ній було. І на даний момент ми збираємо певну апаратуру, медикаменти, якою буде вона комплектуватись, тому що вона була повністю пуста. Да, тобто ми її дечим докомплектовуємо, комплектуємо повністю медикаментозно, emergency bag-ами, це є сумки для парамедиків, і, думаю, скоріше всього, з понеділка вона вже буде працювати і допомагати лікарям рятувати наших воїнів. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.